Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про морозиво. Адже морозиво – це не тільки смачні ласощі, а й корисний продукт, якщо його їсти помірно. Морозиво роблять із молока, а молоко – це сила для тіла. У ньому є кальцій. Він допомагає рости міцним кісточкам і зубкам. Є білок, щоб м'язи були сильні. Є вітаміни, щоб діти росли здоровими. Морозиво дарує гарний настрій, допомагає освіжитися в спеку, може заспокоїти, коли сумно. Діти, пропоную вам сьогодні намалювати морозиво. Діти, пам'ятайте, морозиво дає радість, гарний настрій і користь для тіла. Але морозиво любить правило. Трошки корисно, багато шкідливо. Тому розумні діти їдять морозиво повільно, не поспішають і завжди пам'ятають, здоров'я найважливіше. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення і до нових зустрічей!